Понад 600 мільйонів гривень зібрали політичні партії на агітацію перед виборами. Більшість коштів витратили на телевізійну рекламу, але і такі цифри значно занижені. Таку думку висловлюють аналітики руху «Чесно». Зазначили, політики приховують своїх спонсорів і не звітують про реальні витрати. Слухав цей звіт Сергій Барбо. Маємо можливість говорити з ним наживо. Вітаю, Сергій. Скільки за цією версією насправді коштувала поточна передвиборна кампанія? Моє вітання, Ігоре. Насправді різниця може бути колосальною. У декілька разів про це зазначають громадські активісти, які моніторять звіти проміжні, які вже подали партії і оприлюднили. Також в офіційні цифри є такими: 622 мільйони гривень зібрали на своїх рахунках різні політичні сили. Різниця між ними величезна, від нуля. Є така партія, яка взагалі нічого не зібрала на свою компанію. Є по 100 тисяч гривень, а є ті партії, які зібрали близько 100 мільйонів. Утім, дізнатися, хто саме ці кошти перерахував на рахунки, в деяких випадках дуже важко, адже партії, по суті, самі собі гроші перераховують, тобто зі своїх фондів, і ця частка в загальній сумі дуже велика, хоча прекрасно зрозуміло, що є певні спонсори у партіях, але ці прізвища, ці фірми, вони не відкривають. Цей моніторинг проводив рух «Чесно», який спеціалізується саме на виборах. Вони говорили про те, що 76% коштів, тобто від цієї суми понад 600 мільйонів, були витрачені якраз на телевізійну рекламу. Також новинка цієї виборчої кампанії – це оплата реклами у соціальних мережах. І тут теж є проблема про те, що ці витрати, вони офіційно не декларуються або декларуються значно занижені. Що говорили, якими можуть бути реальні цифри, давайте послухаємо. Приблизно одна партія може витрачати до 10 мільйонів гривень в межах одного округу на організацію процесів. Там оплата своїх штабістів, ОВК, ДВК, а округів у нас 199. Офіційні витрати від реальних відрізняються в рази. Тобто, якщо ми там говоримо про 560 мільйонів гривень витрат офіційних за підсумками проміжних виборів, якщо ми говоримо ще про неофіційну частину, і ту частину, яка була до, я готовий говорити, що, ну, як мінімум разів 5 витрати реальні більші. Також об'ємний моніторинг останніх передвиборчих тижнів провела громадянська мережа «Опора». Там аналізували декілька факторів. Зокрема, мова йде про порушення, яких уже зафіксували більше тисячі, і левова частка, яка стосується підкупів виборців. Від абсурдних якимись знахарями, травниками, які там нібито лікують виборців на окремих округах, до масштабних концертів, які теж є агітацією, хоча деякі партії стверджує, що так не є, на їхню думку. Ці агітаційні тури можна розділити на два типи. Тобто, коли самі партійці в них беруть участь, ті, хто очолює списки, або депутати, які йдуть по мажоритарці від цих політичних сил, або ж партії, які просто наймають артистів, які виступають на їхніх концертах. В громадянській мережі «Опора» зазначають, що це теж є агітацією, і оплата цих концертів, послуг цих артистів теж має входити у звіт партії. Поки що у проміжних звітах такої інформації немає. Сподіваються в громадянській мережі, що в остаточному звіті ця інформація таки буде, як того вимагає закон. Також моніторили й соціальні мережі, назвали цифру близько 30 мільйонів гривень, які партії витратили на агітацію в соціальних мережах. Лише дуже мала частка із цих коштів офіційно входить у звіти, тобто не показують свої витрати у соціальних мережах партії. Інші порушення традиційні, які з виборів до виборів повторюються, це гречка, підкуп різноманітний і таке інше. Що говорить громадянські мережі «Опора»? Слухаємо. З наближенням дня голосування підкуп виборців, його застосування ставало все більш інтенсивним. Мова йде про роздачу окулярів, товарів, продуктових наборів, проведення певних медичних аналізів, в тому числі в наметах агітаційних на підтримку кандидатів. Народні депутати України будуються, дитячі майданчики масово в різних регіонах України, ремонтуються дороги, надаються будівельні матеріали громадянам на відновлення свого особистого житла.
Також ще одна велика графа витрат партії на вибори, яка теж в офіційні звіти не входить, це оплата послуг штабістів своїх, також витрати на різноманітні соціологічні дослідження, які теж партії проводять і публікують періодично їх там чи для себе, для внутрішнього вжитку, чи на загал. Також питання щодо оплати агітаторів постає, тому що ці витрати теж здебільшого не вносять в звіти. Ну і, звісно, оплата роботи працівників окружних і дільничних виборчих комісій. Хоча, в принципі, це заборонено законом, але де-факто ми всі розуміємо, що така оплата партіями ведеться. Ось такі от новини, ось такі от порушення, які повторюються з року в рік.